Душ та пральня для бійців на передову. З Прикарпаття найближчим часом відправлять 3 мобільні комплекси, які забезпечать воїнам доступ до гарячої води навіть у польових умовах. Адже можуть працювати як від генератора, так і від нагрівання альтернативними видами палива. Ці 3 вагончики уже готові вирушати на фронт. У кожному встановлено місткості на 750 літрів води та 4 душові кабіни. Також є декілька пральних машин. Ми завершили роботу по запуску 3 банно-пральних комплексів для військовослужбовців бригади. Комплекси робилися силами самих військовослужбовців бригади, силами волонтерів, а також з допомогою військової адміністрації області. Він передбачає як помилку особового складу, так і можливість прання білизни. Попереду сувора зима, тож треба працювати усім, щоб створити захисникам нормальні умови. Ми в тиловій області повинні докладати усіх зусиль для того, щоб комфортніше почували себе наші захисники і захисниці на передових позиціях. Тому тилова область, всі об'єднані і працюємо для найголовнішого, для пріоритетного – це для допомоги і підтримки Збройних сил України. Таких мобільно-банних комплексів потрібно значно більше, щонайменше 8.